вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. 24 травня в Україні в день шанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія відсвяткували День слов'янської писемності і культури. У Миколаєві з цієї нагоди відбулось багато цікавих подій. Саме про це сьогодні ми поговоримо з гостями студії. До нас завітали Леліта Коймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, Майя Ландер, викладач Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, а також Тамара Миколаївна Білоусова, голова Миколаївської обласної громадської організації «Російська національна громада Русич». Я вас вітаю і дякую, що сьогодні ви завітали до нас із почесною місією. Сьогодні складна в нас тема, але дуже важлива для нашої спільноти південної і в цілому для всієї України і для слов'янських народів. Бачите, на нас жінок, яка покладена місія сьогодні в нашому ефірі. Дякую вам за це. Знаю, що кожного року у нас є давні добрі традиції проведення свята культури, слов'янської культури. Леліте, перше запитання буде, звісно, до вас, тому що ви об'єднуєте національні громади. Які традиції проведення цього свята все ж таки є? Скажу, що це ми назвали це свято «Фестиваль слов'янських народів». Ідея виникла у 2003 році. Ще десь у кінці 90-х років у нашому Південнослов'янському інституті Київського славістичного університету започаткували слів'янознавчі читання. Це були такі наукові розвідки. І щороку вони відбувалися, і запрошувалися гості, приїжджали з різних слов'янських країн, і це було цікаво. Виникла ідея доповнити ось ці такі наукову частину цих слов'янознавчих читань такими яскравими творчими номерами, концертними номерами, які могли б показати усе розмаїття слов'янських етносів нашого краю. І виникла ось така ідея фестиваль слов'янських народів до Дня слов'янської писемності і культури. Вперше він відбувся у 2003 році. Можна сказати, що ініціатором цього заходу якраз і були наше громадське об'єднання і Південнослов'янський інститут Київського славістичного університету. Отак щороку, і хочеться ще сказати, що щороку до цієї акції долучалися і інші вищі навчальні заклади, і школи. Вона розширювалася, розросталася. І щороку відбувається на вшанування якраз у цього визначної як для слов'ян події, це Дня слов'янської писемності, винайдення письма для слов'ян, для слов'янських цього народів. Цього року підтримали працівники Миколаївського університету національного імені Сухомлинського. Не перший рік. Так. Це також традиція, так? Да? Так, це також традиція, і я думаю, що Майя Анатоліївна більш докладно розкаже про це. Ну, я можу розказати тільки про... Безумовно. Майя Анатоліївна, випускаєте гуманітаріїв, які мають обов'язково знати глибини, витоки наші. І я знаю, що на базі університету є свої традиції, свої корінні, так би мовити. Розкажіть, будь ласка, наскільки вони сьогодні адаптуються до нашого сьогодення, як ви проводите це свято? Так, ви правильно зробили всі акценти. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нас запросили сьогодні в ефір. Дійсно, Миколаївський національний університет сформував за багато років, це взагалі університет з історичною історією, як відомо всім мешканцям Миколаєва, має свої традиції щодо вшанування цього визначного свята, яке актуально сьогодні, як ніколи, правильно ми сьогодні це підкреслюємо. Миколаївський національний університет вже близько 10 років поспіль святкує цей день. Особливо це цікавить в першу чергу філологів як фахівців, філологів різних факультетів, але, звичайно, найпотужнішим в цьому сенсі, в цьому відношенні є сьогоднішній філологічний факультет, і, зокрема, кафедра української мови та лінгводидактики на чолі з завідувачем, доктором, професором Наталією Володимирівною Коч. Звичайно, нас завжди підтримували всі кафедри факультету, університету, вищих навчальних закладів міста Миколаєва. І цього року також була цікава подія нашими учасниками круглого столу, який проводиться на кафедрі української мови та лінгводидактики вже 3 роки. Були гості з Гомельського державного університету імені Франциска Скорини з повідомленням, доповідями, що було надзвичайно цікаво і актуально.
Дуже дякую. І, Тамара Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про громаду, яку ви сьогодні представляєте, Русич. Як давно вона існує у Миколаєві і скільки сьогодні учасників, членів цієї громади? Миколаївська обласна організація «Русич». Вот поле своей деятельности Николаевщина, и мы организованы 2001 года наша организация существует, и принимаем участие, входим в Совет национальности и принимаем активное участие. В этом году мы 11 раз приняли участие, но мы немного... Значит, у нас проводили, мы проводим эти фестивали неславянской письменности и культуры в районах. Угу. Вот. Этот был у нас Веселинова встреча была такая творческая, не такая была объемная, как в Снегиревском, Баштанском, но в Казанковском районе, Очаков и Новая Одесса. Вот. Это была такая творческая встреча, поэтому это была 11-я. Плюс районы города, Жапневый район. Тамара Николаевна, кто составляет костяк на сегодня вашей организации и насколько много молодежи, понимающей суть работы организации? Ну, костяк у нас нашей организации составляет, у нас культурологическое направление деятельности, поэтому у нас и поэты, и творческие личности, и, естественно, много молодежи, потому что программа до событий вот этих была, она, ну, естественно, дети ездили, были творческие обмены делегациями, и к 65-летию Победы у нас была замечательная такая масштабная акция, да. Вот, ездили даже дети-победители, ездили по 7 странам Европы по линии ЮНЕСКО. Вот. Сейчас она немножко прикрылась деятельностью, но творческий потенциал нашей организации так и остался. Мы действуем, участвуем в мероприятиях, и мы одна семья, и мы должны быть выше всех надстроек, которые разобщают. Мы должны людей вести к миру, к доброте и к созиданию. Вот это наша главная задача, к чему мы и стремимся. Да, и взаимопониманию, естественно. Ви знаєте, зараз я хочу запропонувати сюжет, де представлена позиція молоді. Наші журналісти виїздили до Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. І саме зараз давайте почуємо ту позицію молоді, тому що молодь зараз активна. І вона має свою позицію. Яку саме? Давайте дивитися. Свято приурочено до Дня вшанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів та проповідників християнства. Студенти намагалися уявити, як тодішні просвітителі змогли створити слов'янську абетку. Тетяна, студентка другого курсу, розповіла. Бажання провести цей захід в неї з'явилося давно, адже викладачі багато розповідали про святих. Желання, яке породилось, тому що я люблю свою будущу професію, тому що я люблю нашу кафедру, наших преподавателів, які нас мотивують на те, щоб ми активно задействовали себе в таких ділах. Також студенти намагалися показати, що російська, українська, білоруська мови споріднені і мають спільний корінь – старослов'янську. На мой взгляд, просто, к сожалению, за многих, в том числе и политических событий, мы начинаем забывать о том, что славянские люди все-таки в первую очередь близки духовно, как бы ментально, даже в лингвистическом смысле, да, потому что это родственные языки. И я считаю, что важно об этом напомнить именно вот таким образом. Студенты этот момент сегодня представят нам, соответственно, в костюмах, потом в песнях славянских, не только на украинском языке и русском, но и на польском, на болгарском, на белорусском. Цьогоріч викладачі університету вирішили, що День писемності філологи російської та української мови святкуватимуть по-різному, ставлячи різні акценти під час заходу. А тому студенти спеціальності «Українська мова» відзначатимуть цей день завтра.
Бачимо, що молодь активна, між тим свою позицію сьогодні вона заявляє також. Ми ідентифікуємося в своїй культурі, українці заявляють про свою культуру, про свої коріння, росіяни також пам'ятають про своє коріння. Між тим, чомусь раніше ми вбачали, що коріння єдине, а сьогодні бачимо, що щось відбувається не так. І дуже суттєво не так, тому що в Україні йде війна. І сьогодні кожен пересічний громадянин, кожна особистість, безумовно, намагається поставити для себе головне запитання і знайти дуже складну відповідь, що зробити для того, щоб в Україні запанував мир. Ми єдині слов'янські держави. Милі жіночки, давайте порозмірковуємо над цим, тому що, Майя Анатоліївна, до вас першою звертаюся. Давайте прокоментуємо позицію молоді і наскільки ви вбачаєте, що дійсно вони відчувають оцю єдність, спираючись на знання, на те, що надихаєте все ж таки ви, викладачі, у певному напрямку молодь нашу. Ви абсолютно праві і дуже слушно зауважили на тому, що ми виховуємо молодь, і виховуємо в ній як найкращі людські якості, так і наукове бачення, професійне бачення всього того, що їх оточує. Наші студенти дійсно надзвичайно переживають з приводу всіх тих подій, які сьогодні відбуваються, і завжди впевнені в тому, що потрібно вміти слухати одне одного, чути одне одного, бути завжди надзвичайно толерантними, виваженими, конструктивними, розумними і вести переговори, а не, звичайно, війну. Ясно, що діти наші молоді, хоча, звичайно, у нас багато і випускників, і викладачів, і навіть дівчат, які сьогодні проходять військове навчання на кафедрах, готуючись до такої діяльності. Я мала на увазі випускників нашого університету, викладачів, які безпосередньо брали участь у антитерористичній операції. Звичайно, це і важкі рани, це і важкі наслідки, і травми психологічні. Ніхто цьому не радий, хоча зрозуміло, що люди виконують свій патріотичний, національний долг перед вітчизною. Але все рівно акцент на тому, що треба вміти домовлятися, треба вміти чути одне одного, підтримувати і бути виваженими. Іншого шляху до злагоди, до миру, до взаєпорозуміння, до того, щоб була можливість сидіти за підручниками, за мирною інформацією для якоїсь конструктивної розбудови, просто не існує. Ясно, що в університеті проводяться традиційними, стали різноманітні благодійні акції. Це і допомога дітям-сиротам, і, звичайно, допомога бійцям АТО. Тобто на всі актуальні проблеми життя наші діти відгукуються щиро, надзвичайно швидко і щедро дають все те, що вони можуть дати в цій ситуації. Майя Анатоліївна, ось я слухаю вас і розумію, що, в принципі, від вашого дорослого виваженого ставлення і правильної позиції залежить майбутнє нашої України. Те, як ви спрямуєте сьогодні молодь, це дасть плідні паростки в майбутньому. Як ось зараз зупинити ту агресію, яка відбувається, тому що сіється ворожнеча між людьми, представниками однієї нації, іншої нації. Політики роблять свою справу, а люди живуть і вже в певному напрямку треба спрямовувати дітей. Для того, щоб не було ворожнечі між культурами, для того, щоб зрозуміти, що ми єдині. Ось як тут бути? Ну, я все-таки переконана в тому, що ворожнечі між культурами не існує і зараз. Її ніколи не існувало. Наші народи багато часу, практично завжди співіснували, співпрацювали, підтримували одне одного, що, звичайно, робило їх сильнішими. І сьогодні ми говоримо, згадуємо про здобутки слов'янства, вони надзвичайні, ми всі ними пишаємося, всі ми їх маємо саме завдячуючи оцій загальній підтримці і взаємопорозумінню. Тому, звичайно, наша думка і наш головний вектор в тому, щоб
дійсно зуміти згармонізувати всі стосунки. І я вважаю, що найвищий патріотичний обов'язок полягає в тому, що кожен професійно виконує те, до чого він готовий, що він може робити найкраще. І ось, по суті, це ми і намагаємося робити нашою повсякденною роботою і діяльністю. Абсолютно з вами згодна. Справа в тім, що ось зараз, розмірковуючи над тим, що відбувається, ми живемо на півдні, наші пращури тут жили, і ніколи у нас не поставало питання мовного або національного. Я сама, в мене тече болгарська кров, і українська, і російська, і хто ж я насправді? Хоча за фахом я вчитель української мови. Насправді ви українка, громадянка України. Я громадянка, так. Але ментально хто я? Да? Тому що поєднання культур іде. І тому сьогодні ми маємо дуже виважено ставитися до того, що відбувається. Тамара Миколаївна, як ви відчуваєте загострення саме у товаристві тої ситуації, що відбувається в державі в цілому, і як ви намагаєтеся порозумітися самі між собою і між в громадянстві, в товаристві, українському суспільстві саме? Ви знаєте, от общаюсь з членами із команди, і просто з людьми, от, ви знаєте, війна ніколи нікого не зробила щасливими. И теперь в это сложное время, естественно, как-то люди немножко вот стали вот как бы вот тише. Понимаете, что сама они вот где-то не могут даже полностью и раскрыться, потому что есть вот эта преграда, вот ну, больно, понимаете, зная о том, что дети, умирают дети. И как бы двойственно, жалко, конечно, потому что мы живем в стране, наша страна Украина, и мы понимаем, что уходят наши близкие, наши родные, идут защищать родину с одной стороны. Другая сторона смотрит, как бы это русские враги. Нет, никогда Россия и не были противоборствующей стороной. Нужно находить точку соприкосновения, бороться за мир, прекратить политикам играть в эти игры. Я еще с самого начала говорила, что мы заиграемся. Значит, нужно ставить точки над какими-то своими личностными амбициями и уметь договариваться правильно. Любой человек умеет договариваться. Лучше худой мир, чем вот эта грязная война, которая разобщает людей. И нет созидания. Вот мы, человек для чего создан? Для того, чтобы растить ребенка, читать книги, ходить в школу. И это, вы знаете, вот я не боюсь этого слова, и я скажу, потому что многие, даже студенты, подходили ко мне и говорят, как же нам быть? У нас мама работает в России, она зарабатывает нам на учебу. Как мне быть? Я правда говорила, учитесь. Все. Делайте свое дело. Делайте свое дело. Вот это самое главное. А жизнь расставит свои точки. Придут времена, все войны когда-то закончатся. И нам действительно нужно иметь правильно. Вот женщины должны поднять свои голоса, поднять головы и посмотреть, прекратить. Чтобы зачем нам нужны эти слезы матерей? Это горе. Это я знаю многих ребят, которые остались без отца, без дедушки. Кому это? Будь это проклята война, понимаете? І я вважаю, що так. І різними мовами можемо сказати, да. Дійсно. Лаліта, на Раду національних товариств сьогодні покладається, знаєте, життєстверджуюче завдання утримати так. Мир, спокій і рівновагу на півдні України, тому що ситуація дуже складна. Що робиться у цьому напрямку? І давайте знов-таки перейдемо до теми фестивалю в рамках програми, які акценти були зроблені. Так, ну дійсно, ми це відчуваємо і намагаємося більше спілкуватися з молоддю, і програми наші найбільше спрямовані якраз на молодь, трошечки розповім про них. Дію центру етнічних громад у Миколаївському муніципальному колегіумі імені Чайки, у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 22. Ми проводимо щорічно і щоквартально зустрічі з дітьми. Якраз у рамках фестивалю слов'янських народів відбувся такий круглий стіл у муніципальному колегіумі. Називався він «Слов'янський світ». Ми торкнулися трошечки історії слов'янської писемності, розповіли дітям про Кирила і Мефодія.
Вони також готувалися до цього круглого столу, шукали інформацію. А потім, як ми громадська організація, ми представляємо етноси, етнічні громади Миколаївщини. Ми запросили до спілкування з дітьми якраз представників нашої болгарської громади, голову Болгарського культурно-просвітнього центру Тирновка Анатолія Волчу і представника якраз громадської організації «Русич», це була Раїса Суханова. Вони поспілкувалися з дітьми, Толя розповів про свято в Тернівці, про як живуть болгари тут в Україні, як вони вшановують це свято, як будуть проводити свято в Тернівці. Про українських болгар, про трошечки ми поговорили про традиції болгарські, про мову. Ну, а Раїса Суханова розповіла про те, що нас об'єднує слов'янські народи, що ми повинні це зберігати, налаштовуватися на єдність. Ось це безпосереднє спілкування молоді з представниками етнічних громад дуже багато дає. Я хочу ще трошечки сказати про один наш проєкт, який ми проводимо серед молодіжної аудиторії, який має дуже великий успіх там. Це «Жива бібліотека». Це безпосереднє неформальне спілкування з представниками різних національностей, культур і віросповідань. І кожне студенти мають змогу поставити будь-яке питання, безпосередньо поспілкуватися один на один. Це жива книжка, і людина виступає у ролі живої книжки. І можна їх гортати, цю книжку, ставлячи якісь питання. Класно. І таким чином вивчається культура. Безпосереднє спілкування. Ось це бачиш перед собою вірменин сидить. Так. Ось жива історія, жива книжка. Причому і сива давнина, і, можливо, майбутнє, так, і сьогодення. Але, шановні друзі, маємо можливість подивитися, як відбулося свято у Тернівці, про що нам Лоліта говорила. Так. Давайте подивимося. У Тернівці за усталеною традицією відзначається свято вже кілька років поспіль. З цієї нагоди було організовано хрест на ходу і урочисте богослужіння. Ми сьогодні благодарні Богу, благодарні Всевишньому Творцу, що Він дав просвящення разума святим братям Кирилу і Мефодію создати нашу славянську азбуку і перевести всі богослужебні книги і всі священні писання на славянський наш язик. Широко відзначається цей день в Болгарії, оскільки засновники слов'янської азбуки Кирило і Мефодій були болгарами. А осередком цієї культури в багатонаціональній Миколаївщині стала Тернівка, де мешкають представники болгарської громади. Все, що зробили святі, вони нам подарили, щоб ми розуміли друг друга, об'єднялись вместе і радувались житті. З праздником вас! Дня слов'янської писемності і культури було презентовано виставку книг тернівських авторів, а учасники творчих колективів підготували для гостей пісні і танці слов'янських народів. Свято в Тернівці було яскравим і насиченим подіями. Для усіх відвідувачів після ремонту урочисто відкрив свої двері Тернівський музей болгарської культури. Виставка книг була запропонована на святі у Тернівці, і книги є в нашій студії. Шановні друзі, є на що звернути увагу. Давайте поговоримо про основу, яка, знаєте, закладає майбутнє сьогодні, тому що ці книжки – це досвід, перш за все. Майя Анатоліївна, з чим ви прийшли до нас сьогодні? Я хотіла вам показати. Ми щорічно готуємо круглий стіл до Дня слов'янської писемності і культури. І ось у нас є такі збірнички наукових праць. Я вже говорила, ми запрошуємо викладачів, студентів, аспірантів, магістрантів вишів Миколаївщини, Херсонщини. І ось цього року, повторюю, у нас брали участь магістранти і аспіранти Гомельського державного університету Франциска Скорини. Тут наше студентство дійсно показує свої наукові досягнення в плані розуміння і аналізу філологічному аспекті слов'янської культури. І ось такі збірнички ми видаємо щороку. Тут в різних напрямках, да? Так, те, що так, є. Так. Добре. З Білоруссю підтримується зв'язок. Лоліта, я знаю, що і у вас є. Так, у нас білоруська громада дуже активна зараз, вже другий рік поспіль вона організовує
літературно-музичні такі вечори, на які знайомить нас з білоруською поезією, з білоруською мовою, піснями, просто з культурою Білорусі. І цього року була запропонована композиція «Жанчина, кохання, весна» і Центру білоруської культури «Голос Радзіми». І завітав на цей вечір консул Білорусі в Одесі, пан Валентин Філіпчик, ну, інші представники. А у Миколаєві є громада білоруська? Так. А наскільки вона численна? Наскільки численна? Ну, білорусів взагалі мешкає дуже багато. Ну, є активісти, звісно, у кожного національного культурного товариства є активісти, які все готують, які боліють душею. І ви знаєте, мені здається, на білорусів саме покладається оця місія об'єднувати в рамках трьох братніх республік, країн, держав, так? І, можливо, від їх ставлення і від їх позиції залежить, щоб знов-таки між нами, знаєте, таке порозуміння загальне утворилося. І дай Бог, щоб так воно і було. Багато відкритих питань, багато складних питань, навіть проговорити їх іноді складно, правильно, щоб розставляти акценти, перш за все, життєстверджуючи. Сьогодні ми намагалися це зробити, я дуже вдячна за вашу позицію, за те, що ви були відкритими до спілкування, тому що наболіло. І, в принципі, ми продовжуємо думати, але радуюсь в тому, що ми консолідуємося і думаємо все ж таки у життєстверджуючому напрямку. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую. Єднаємося, бо ми того варті. Вістімо сила. Разом ми переможемо обов'язково. Да. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам миру, добра і злагоди. І залишайтеся на нашій затишній хвилі і надалі.